Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Пишуть про ліквідацію ще одного білоруського пілота-вбивцю, який воював в лавах Вагнера. Вибух пролунав поряд з домом пілота, коли той повертався додому. Осколки повністю зрешатили машину пілота. Він та його повнолітній син отримали травми, несумісні з життям. В Бресті оголошено план перехоплення «Сирена». Намагаються знайти партизан, які заклали вибухівку. Також серія вибухів пролунала вчора в Гомелі, а також сьогодні в Бресті та Мінську. Атаки були направлені на аеродроми та інфраструктуру. Є постраждалі. Зазначимо, білоруські військові, пілоти-пенсіонери беруть участь у бойових діях на території України. Вони пілотують літаки російської приватної військової компанії «Вагнер». Білоруським медіа стало відомо одразу про два таких приклади. Видання «Флагшток» повідомляє, що у місті Ліда Гродненської області Республіки Білорусь пройшли похорони Миколи Маркова. Це відставний військовий льотчик 1955 року народження. Він був випускником Чернігівського вищого авіаційного училища льотчиків 1976 року. Проходив службу у Казахстані, НДР та Білорусі. Був штурманом полку. Після виходу на пенсію працював пілотом в одній з країн Африки. За їхньою інформацією, участь в агресії бере Олександр Карєв, мешканець Мінська 1966 року народження. Карєв у минулому був начальником авіації Збройних сил Республіки Білорусь, заступник командувача ВПС і ППО. Має статус льотчика-снайпера, має досвід пілотування літаками типів МіГ-21, МіГ-23, МіГ-27, Су-24, Су-25, Як-130, а також вертольотами Мі-8. Карєв звільнився зі Збройних сил Республіки Білорусь лише у грудні 2021 року. Нагадаємо, раніше ми повідомляли про загибель російського генерала-пенсіонера Канамата Боташева. Його збили десантники з 80-ї бригади ДШВ за допомогою ПЗРК в районі Попасної на Луганщині. Відставних пенсіонерів-пілотів залучає приватна військова компанія «Вагнер». Вона має у своєму розпорядженні штурмовики Су-25, які не мають знаків розрізнення ВКС Російської Федерації, а лише літеру «Z». Компанія належить кухару Путіна Євгену Пригожину, а її засновником є колишній офіцер спецназу, ГРУ Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, відкритий прихильник нацизму Дмитро Уткін. Зазначимо, авіаційні підрозділи регіонального угрупування військ Росії та Білорусі відпрацьовують перебазування на оперативні аеродроми, у тому числі розташовані на території Росії. У рамках спільного льотно-тактичного навчання Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації відпрацьовують питання перебазування повітряних ешелонів білоруських та російських авіаційних підрозділів на оперативні аеродроми, у тому числі на території Росії, йдеться у повідомленні. При цьому зазначається, що авіаційні екіпажі діють як контрольні цілі для перевірки чергових сил ППО. Також на полігоні Брестський вертолітні екіпажі виконують парашутне та безпарашутне десантування підрозділів Сил спеціальних операцій. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!